Так, ми ще у Юри. Юра нас закликав на чай. Заодно покаже, які він має кантарі. Не знаю, де, як кажуть. Хто каже кантар, хто? Капельстрія. У нас капельстрія. Це ще десь 70-х років робота. Це краса. Треба почистити, бо то ще не їде. Де це таке ти дістав? Купив. Це ручна робота. Все ручна робота. Це десь за границі чи тут? Це все у нас робили, у нашому селі. А це що? Це такі зубела. Це ще десь 70-х років. Ні, що це є? Бронза чи? Це латунь. Латунь, латунь. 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 Кольця широкі це люди. Так, а це вже таке. Не пересуваються. Це вже таке простіше. Перехідна модель. Це вже так, така є. То це у вас такі роблять, так? Робили. Робили, вже тепер не роблять. А це такий простіший варіант. Той гейкосмацький такий береся. Тоже вибито, то, але це вже не той фасон. А зубела вже прості. Так, та зубела. Заводські тепер. Так, вже це, такі звичайні. Тут кольця були більше. В Польщі два кольця кладуть. Видимо? Зубела. Два кольця. І за одно чіпляють це кольцо чіпляють до капельстера, а до це важке чіпляють до це друге. І то стягає, розумієш? Я вигію, так як ломаки. Бо два кольця, то ще ліпше як ломаки. А це така. Видів? Кобила мені урвала. Зараз я покажу. Це така вже новіща. Такий самий фасон, як то. Це теж файно. Таке во. Але такої роботи нема. Нема. Це були. У мене ще одна була, я позичу в коледі там. Він хоче десь фотографуватися. Дві у мене таких є. Це найдорожчі капельстри були в селі, найкращі. Це небожчика Гриджука. Такий у нас був. І Кутючин шив. Такі були у нас майстри тут. А що ти маєш хомут файники? Та такий. А де тут кого покажу. Це вже тут паски відорвалися, так? То кобила, я пускав жеребця і паски мені відорвала. Ти як пускаєш десь до жеребця, то вбирає тільки такі старіщі. Я теж привіз кантар з Польщі, файний, покажу десь. Масний такий, теж файний такий. Не знаю, мені файний. Одна така під польський, під не під польський, а під спортивний стиль. Але така. І одна є така. Маю тут. О, хамут. Хамути теж, все, вибито. Маєш два таких? Так, два. То кобила ходить у хамутах? І в шлії, і в хамутах, в чим треба. Тож треба все почистити, бо це... Ти добрий газда, маєш і хамути, і це. Так. То в хамутах легше не робити десь, якщо у лісі хамути. Десь. Хамути, а де ось все весело ходи в шлії. Чуєш? Правда? Ну, це залежно, що. Але це все вибито. То що, кисню впрягати? Зараз шлію, якщо десь не далеко я не стянув. Любітель я просто такий, що... Як то казали то ти з Закарпаття, з Порошкова. Що на файні коні, файні швейник. Ну вони так ось скажуть. А це тут таке у мене робоче. Це таке до роботи. Такі прости це все таке. А ті шлеї що? Це не ті, що у Коломиї, той Василь шиє? Це Василь шив хомути під дубки. Ага. Передки він шив теж. Передки, передки теж ті, так? Але він тепер накшики зробив. Це таке робоче все. Це капельстри. Це до роботи. Ось це другий хомут. Десь так кобила їхала, я навіть не заніс. Все тут. Капельстри. Таке. Кажуть, що ці мостні шлеї ті. Тут моцні. Що є? Моцні. Пожарний шланг? Так, пожарний шланг, войлик підшитий. І це таке замість шкіри. Так. Тут паски вже йдуть шкірні, двойні, тут стропи. У мене бивічно, це так я рідко запрягаю. Тут дивися, таке саме це теж. Тут усе. А тут шкіра грубша якась? Тут грубша шкіра, так. На цих пасках. Дужча. А тут нема шкіри на цьому. То не треба то шкіри, бо то шкіра сіпеш, це робоче є. Це таке. Це є пас безпеки. Тоже можна. Ці шкірина. Це передав, чисто шкіріни. Але це таке, таке робоче, просто стропи я собі пошив самий, шив собі стол, але цю переробив, ще й ту хочу одну переробити на румунській шкірі. Бо то татка. То вони так роблять. В Румунії. Так, так, така, так. Такий, так, ну, а я вже цю перешив, бо то була... Така модель, типу, у них шкірні є такі підобки, але такої моделі, ти видів? То була отакого фасону, бо дві були. Це ще колишній наш дауний. Так, типу, наш дауний. А то мені щось ще не вдало, а я щось собі дивився. Це вже такий дауний, дауний. Так, а я рішив таке зробити щось, на румунський шкрій. Але це таке робоче, до роботи. Чи десь у Орані, чи десь у ліс. Моцне, але це моцний фест. Тут тройні стропи я дав. Це таке до роботи. І файно, добре.
Що маємо? Молодець. Треба любити. Йдемо пити чай. Так, йдемо.